мог находиться в своем теле даже. Так меня съел наркотик. Это очень жутко и очень страшно. Я не мог ни лежать, ни сидеть, ни стоять, ни есть, ни пить, ни о чем думать. То есть это непередаваемо жуткое состояние. Поэтому и молодежи могу сказать, що краще цього не знати і не пробувати. Цей чоловік-наркоман, він знає, що таке ломка, ейфорія та що таке передозування. Однак взяв себе в руки, сьогодні проходить замісну терапію. Лише тепер Валентин усвідомив, яка біда наркотик. Але таких, хто усвідомив, в області сьогодні дуже мало. У 2016 році з цим страшним діагнозом на обліку в наркодиспансері більше 250 осіб. З них 196 з Ужгорода. Однак ці цифри дуже відносні, це тільки ті, хто потрапили в поле зору медиків чи правоохоронців, розповідає головний нарколог Закарпаття. Але це цифра, яка не зовсім відповідає тій картинці, яка є на сьогоднішній день, тому що це ті особи, які зверталися до медиків або попадали в поле зору правоохоронних органів. Насправді їх є значно більше. Є просто особи, які ще до нас не попадали і які не попадали в поле зору правоохоронних органів. Якщо ми хочемо більш-менш таку картинку мати правдиву, то це треба помножити десь на 4. Кажуть, підсідають на наркотики від підлітків до дорослих. Причини вживання різні. Однак звідки дістають цю згубну речовину? Нині колишній наркоман з 15-літнім стажем Іван розповідає, на жаль, проблеми з тим, де дістати, в Ужгороді немає. Дістати можна, повірте. Це все, ви розумієте, що це все нелегально, але це не хліб піти купити в магазині. Є люди, які цим займаються, які на цьому піднімають гроші. Це їхній бізнес. Купити можна. І багато таких, наприклад, в Ужгороді? Я не знаю, тому що я за ці 3 роки цим не займаюся. Мені вистачає того, що я сюди прийду, в таблетку вип'ю. Воно мені не потрібно. Я відійшов від цього. В свою чергу в прокуратурі кажуть, у напрямку боротьби з поширенням наркотиків проводиться недостатня робота. Звинувачує в цьому реформу. Тепер, по-моєму, 10 чи вже 12. Ну, рахуються злочини, де оголошені людям підозри, вони скеровані до суду. Так, у нас є багато кримінальних проваджень, фактових є провадження, де проводяться негласні слідчо-шукові дії, але системної роботи практично нема. Чому? Тому що наші підрозділи БНОНу, колишні БНОНу, тепер там по-іншому називається, працюють на 3 області, і таких з центром, якщо не помиляюсь, у Львові. Такий міжрегіональний відділ, 12 чоловік, якщо я не помиляюся, з них 4 так би має працювати в нас. Ну, наскільки я знаю, ті 4 були призначені, але що саме цікаво, оперативно-розшукову діяльність вони не могли займатися, тому що нема режимно-секретної частини в них. Ну, це не просто кімната, ви прекрасно розумієте, це має бути обладнана кімната і має бути сертифікована СБУ.